Це Світлана Шинкаренко. І вона не тільки гарна мама трьох синочків, досвідчена юристка та творча особистість, але і дієва жінка міста Прилуки. Пані Світлана долучилася до діалогового простору Дієва ще на початковому етапі і до сьогодні не пропускала жодної зустрічі. Тому що я люблю такі проєкти, і мені дуже цікаво, і я завжди надихаюся. Це мене наповнює, я дізнаюся щось нове, і це супер. Проєкт реалізовує Бюро гендерних стратегій і бюджетування, Центр гендерної культури, за технічної підтримки структури ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. До речі, ця зустріч проходить в інклюзивному просторі Прилуцького міського будинку культури, котрий облаштували за кошти грантодавців. Щотижнево в теплому жіночому колі збираються запальні, інтелігентні, харизматичні, а головне – ініціативні дівчата. В рамках програми консолідуються прилучанки та ті жінки, котрі тікали від війни і знайшли прихисток у Прилуках. Всі активності проходять по-особливому, до них часто долучаються фахові експерти. Кожне заняття цікаве. Виокремити я не можу, тому що кожного разу різні теми, різні ментори. Перша зустріч – це була зустріч знайомства. З нами працювала коуч Юлія Ярмоленко. Зустріч мені теж запам'яталася, тому що ми говорили про цілі в житті, цілі на цей рік. Друга зустріч, мабуть, була у нас з психологом. Теж практично, потрібно, цікаво. Цього дня на дієвих жінок міста чекали одразу дві тренерки – гінекологиня, з якою обговорювали жіноче питання, та косметологиня. Наталія Ягнюк – косметолог-естет. Головне кредо фахівчині – жінка може підтримувати свою красу без застосування ін'єкцій. Пані Наталя консультувала ініціативне товариство на волонтерських засадах. Просто захотіла розповісти про більш детальніше шкіру, типи шкіри, домашній догляд і як можна боротися із старінням шкіри без ін'єкцій, тому що я проти ін'єкцій повністю. Було дуже гарно, і питання були, тобто взаємність була, і атмосфера дуже гарна. Оксана Середа – голова ради ВПО нашого міста. Колись для пані Оксани Прилуки стали новим домом. Жінка, як ніхто, знає, що створення подібного діалогового простору необхідне. Для жінок ВПО це дуже важливо. Якщо ми беремо місцевих, це для них просто, знаєте, знову таки спільнота, і можливість поспілкуватися, і можливо ти там десь якусь баришню бачив в місті, але тебе не було можливості там поспілкуватися з нею, то тут оці активістки міста, вони збираються активні жінки, утворюється ось таке ком'юніті. Завдяки розмовам з прилучанками та роботі з експертами жінки ВПО значно змінюються, говорить Оксана Середа. Першопочатково вони були такі, як їжачки, вони були такі замкнені, вони, знаєте, це наче такі були надуті кульки, яку тільки торкне десь голочкою і вона просто вибухне. То буквально на останній зустрічі у нас була мистецька терапія, ми відвідували арт-простір «Арсенал», і це був концерт саксофонної музики, то це просто геть інші жінки, якщо брати початок проєкту і нині. Це розкриті, це усміхнені. Ти маєш від них відгуки про те, що їх внутрішній стан дійсно змінюється. І от, до прикладу, такі зустрічі, яка була в Арсеналі, вони дали можливість зрозуміти, що є моменти, де все-таки при всіх наших теперішніх умовах ми маємо можливість зупинитися, відчути себе, відчути те прекрасне, яке існує в світі, і тим самим полікувати свою душу, свій внутрішній стан. Ком'юніті дієвих жінок налічує більше 70 осіб. І тому діалоговий простір постійно удосконалюється. Якщо ми запланували проєкт до 25 січня, так було регламентовано грантодавцем, то вже навіть від самого грантодавця у нас з'явилася пропозиція проведення дещо, скажімо, іншого формату зустрічі. Це діалогові зустрічі. І ми буквально вже на цьому тижні будемо їх запроваджувати. Нам запропоновано провести 6 таких діалогових зустрічей. Тобто ми вже переходимо, ми встигаємо провести 2 в січні, і решту 4 ми вже переходимо на лютий. Бо більше того, з нашими менторами, яких ми закликаємо, ми, знаєте, закладаємо такий умовний контракт, ми їх дипломуємо дипломами резидента простору, і вони, дивлячись, знаєте, з яким захопленням, ентузіазмом сприймається їх інформація, що є для кого її надавати, як це наповнює учасниця, то вони погоджуються долучатися і надалі. Ми розуміємо, що жінки нашого
нашого міста їх багато, да, і ті, які є сьогодні, ну, є і інші, які би хотіли почути цю інформацію або якусь іншу. От, то ми сподіваємося, що ми в подальшому будемо працювати для жінок нашого міста, як місцевих, так і внутрішньопереміщених, для того, щоб, знаєте, їх самих для себе відкривати по-новому.